слово прийняли. Оцей проєкт рішення на сьогоднішній обласній раді, я висловлюю свою суб'єктивну думку. Це повний провал Народної ради і опозиції в цілому. Ми не голосували за такі проєкти рішення Народній раді. Хлопці, ми сьогодні бачимо, що нас розірвують знову як котят. Вони дали нам посаду заступника голови обласної ради, а далі жодне рішення прийняти не буде. І наступне, я хочу висловити публічно свою позицію і повагу до хлопців з правого сектору. Хлопці, створюйте партію і покажіть цьому синдикату бандитів, корупціонерів і патріотів ліберальних, які на сьогоднішній день, на жаль, затягують цю країну в безладу, до такого треба. Слава Україні!